в Печерській лаврі, яка спалахнула напередодні, постраждало 4 людей. 3 з них госпіталізовано, а 1 людина відмовилася від медичної допомоги. У лаврі з невідомих причин спалахнув 2-й поверх будівлі. Потім вогонь перекинувся на покрівлю. Полум'я гасили 13 машин та 55 пожежників. Рятувальникам ліквідувати пожежу площею 90 квадратних метрів вдалося протягом години. Вогнем пошкоджено покрівлю та внутрішнє оздоблення приміщення. Коли журналісти намагалися дізнатися більше, священнослужитель відібрав телефон у журналіста і почав сваритися. Добрий день. А будь ласка, прокоментуйте нам подію. Богом, ідіть туди за ворота, йдіть. А вам не доходить, ні? А що ви хочете прокоментувати? А вам не доходить, побить вас. Після таких дій на священнослужителя поліція відкрила провадження. Також щодо причини загоряння правоохоронці ведуть слідчі дії. Карина Обухова, інформаційна агенція «Погляд».